Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві» та я ведучий Михайло Когут. Цього тижня народні депутати зробили перший крок, аби позбавити себе та суддів недоторканності. Вони направили законопроект в Конституційний суд. Чи зможуть скасувати депутатську недоторканність самі ж депутати та як це може вплинути на подальшу їхню долю? Говоритимемо про це з нашим гостем Олегом Мицеком, адвокатом. Вітаю вас. Нашій студії. Добрий день. Пане Олег, скажіть, будь ласка, наскільки от зараз проблема, тема недоторканності, вона в країні важлива, та, в порівнянні з іншими реформами? Я коли дивлюся безперервно сюжети, топ-тема за останні три дні, це мені нагадує поведінку чоловіка, який прийшов додому п'яний, поверх піджака, ще, пробачте, лівчик вдіти, і починає жінці розказувати, щоб заговорити зуби про те, яку шубу він купить. Угу. Є інші, ви праві, абсолютно актуальні питання. Мені дуже сподобався у Фейсбуці пост одного юриста про те, коли зняли з президента статус Януковича, статус президента, фактично позбавивши його права безплатного проїзду в громадському транспорті. Що? Валовий національний продукт зріс на 5% зразу? Ні. Насправді, тут зверніть увагу, розгляд в парламенті питання про недоторканність почався в той час, коли гривню відпустили у вільне плавання. Іншими словами, тема того, що гривня зразу на чверть подешевшала за один день, ну, було до 25 гривень, фактично була затулена питанням розмови про обговорення в парламенті питання депутатської і суддійської недоторканності. Давайте розкладемо питання це по поличках. По-перше, чи взагалі, ну чому в минулі роки питання недоторканності ніколи не було знято? Що думаєте, регіонали, які були переконані все життя, що вони ніколи не вийдуть з влади, чому вони не зняли недоторканність з інших депутатів, щоб щолкати як кісточки з компоту їх і притягти їх до відповідальності? Всі розуміють, що рано чи пізно маятник влади приводить протилежну сторону до влади і стає питання відповідальності. Ми пригадуємо такі специфічні вчинки депутатів Парубія і Гримчака, коли обговорювалося питання ратифіковувалися харківські угоди, так звані, коли димові шашки кидали в парламенті. Ну, по-перше, моя думка, що не можна таких дій вчиняти в парламентарів ніколи. Але інше питання на Гримчака тодішньою владою Януковичем Генеральної прокуратури було здійснено подання про притягнення його, про зняття статусу недоторканного і притягнення до кримінальної відповідальності. Парламентський комітет не розглянув, повернув у зв'язку з недопрацюванням і в такий спосіб фактично зупинив притягнення людини в той час. Тобто питання недоторканності, воно є певним логічним щодо певних дій. Не повинно обговорюватися взагалі оце питання з приводу ДТП, розкрадання якихось коштів, якогось іншого. Ясно, що це повний анахронізм було існування в тому стані у Верховній недоторканності депутатів в Конституції, якому воно було. Інше питання, чому внесли саме зараз? Давайте поставимо логічне питання. Генеральний прокурор нібито вніс в Верховну Раду з 20 подань про притягнення Королєвської, Єфремова, якихось інших людей до відповідальності, і Верховна Рада відмовилася, заблокувала і не надає дозволу. І це не дозволяє вернути державі мільйонні статки. Немає таких подань. Угу. Я не здивував жодного питання, коли Верховна Рада за останній час масово чи відмовила, чи заблокувала розгляд. Ну, ми знаємо поганий приклад за часів Януковича, коли позбавляли Власенка, коли інших депутатів пробували тиснути, маніпулювати, позбавляти депутатської недоторканності. З минулих часів Жердицький, Лазаренко, Агафонов і інші люди. Тобто тих подань за всю історію була обмаль. Ну, важко мені сказати, чи влада не бажає створювати прецеденти сама проти себе. Але питання розгляду це було абсолютно не на часі сьогодні. Тобто є більш нагальні питання, які вимагають врегулювання, більш тривожніші ситуації, про які би говорили засоби масової інформації. І тут несподівано появляється це питання, яке спрямоване лише для депутатів, для людей, які, знаєте, сидять на дивані, диванні капітани, і ти дивися, на кінець їх притягнуть до відповідальності, і в цій державі негайно настане порядок. Ми, до речі, львів'ян запитали, як вони ставляться до можливого зняття депутатської недоторканності. Я пропоную подивитися сюжет, а далі ми повернемось до нашої розмови. Я
Приватний підприємець Віталій вважає, що прийняття законопроекту щодо недоторканності – процес довгий та клопіткий, але в даній ситуації необхідний. Проте чоловік не впевнений, чи зараз такі дії дадуть позитивний результат. Що з цим робити, не розуміємо, тому що ще буде 6 місяців, 7 місяців юридична сторона обробуватися. На сьогоднішній момент це процес, не знаю, популізму, мабуть. Чому? Тому що вже за рік нашей власти можно было бы каждого конкретного нехорошего депутата лишить неприкосновенности и притянуть к ответственности. Львів'янка Зоряна радіє такому рішенню депутатів. Дівчина каже, що згодом можна буде й повернути право на недоторканність. Проте на даний момент таким методом можновладців потрібно навчити чесності та відповідальності перед людьми. Ми ще трошки не та країна. Нам ще треба кілька років розвитку, і тоді, може, повернулося б, але треба, щоб змінилась повністю влада. Можна так колись повернути, але ми ще не готові на даний момент. Пан Богдан не впевнений, що рішення про зняття недоторканності буде правильним, адже це може призвести ще до більшого безладу. З однієї сторони, народні депутати повинні захищати, як вони будуть мати недоторканності, це є це також невідомо, чи це може бути. Так нас ніхто не захищає, а ще як вони будуть мати недоторканність. А з другої сторони, ми повинні бути такі самі люди, як всі. Студентка Ірина вивчає політологію. На її думку, прийняття цього законопроекту нічого не означає, і система, яка існувала, буде продовжувати працювати. Дівчина каже, що розглядаючи такі законопроекти, можновладці хочуть завоювати прихильність людей та відволікти від інших проблем країни. Тобто, на мою думку, намагаються зараз зробити щось таке, щоб народ їх підтримував, ну, хоча б в якійсь там, ну, частині. І там, роблячи одні закони, якісь непопулярні серед народу, вони компенсують їх іншими, які би могли сподобатися населенню. Чи дійсно депутати позбавлять себе недоторканності, покаже час, а поки залишається лише сподіватися, що тим, хто при владі, можна буде довіряти, незважаючи на наявність недоторканності. Пане Олег, скажіть, будь ласка, наскільки от недоторканність депутатська, та вона є доцільною в нинішній час? Дуже багато людей хочуть когось, щоб карали. Ну, по-перше, що таке 450 депутатів процент до населення, до загального населення? Ну, це абсолютно не створює нічого. Чи всі ті люди там є найбільшими розкрадачами? Та ні, в першу чергу розкрадачами є працівники органів виконавчої влади і ті, які шнурочки з адміністрації президента смикають. Скільки їх притягують до відповідальності? Ну, іншими словами, розмова і папір для написання цього законопроекту є дорожчим, чим ефект для держави. Я вже сказав про те, що якщо би влада, президент, панівна партія назвали, що ми зупинилися, подавши 100 подань, і нам відмовили, ну, ми всі би розуміли, що 100 людей притягнуть до відповідальності. За обставин, коли проти колишніх парламентарів, які були посадовцями від опозиційного блоку, я маю на увазі, які були посадовцями при Януковичу, не існує подань про зняття недоторканності. Зняття, педалювання зняття недоторканності – це ситуативно обумовлена дія. В цілому це таке. Що стосується взагалі інституту недоторканності, хотів би таку просту річ сказати. Наприклад, адвокат певним чином існує такий щабель, який дозволяє, встановлює певний контроль за діями правоохоронців. Адже ми можемо говорити про те, що є люди, які в житті конфлікт навіть з сусідами не вступають. Сидять собі на дивані перед телевізором, ні з ким не конфліктують. Депутат міської ради, мер міста, інша людина, вона безперервно конфліктує. Адвокат безперервно конфліктує з кимось. Відповідно, щоб унеможливити оце негайне реагування рядовим міліціонером на вчорашню образу, передбачено, наприклад, що погодження підозри відносно адвоката здійснюється найнижча людина, це є прокурор області. Відповідно, він повинен вивчити ці документи, це передбачити, щоб не було свавілля. Відповідно, і в депутатів місцевих рад ідентична процедура. Певний спосіб контролю за діями правоохоронців для того, щоб зважити всі за і проти, щоб не було таких, знаєте, випадковиць містечкового характеру чи особистих конфліктів переносити в службову ранг. Що стосується депутатів Верховної Ради, ну я вже висловив свою думку, що якщо би і колись був
Ну, законопроект не передбачає збереження жодної недоторканності. Все. Прибирають першу і третю статтю статті 80-ї Конституції, і суть яких зводиться до того, що тепер депутат не несе лише відповідальність за свої висловлювання в Верховній Раді. І може нести відповідальність тільки за образу чи наклеп. Все, крапка. Всі інші відповідальність, що депутата не може бути притягнуто до будь-якого виду відповідальності без згоди, зняті раз і назавжди. Хоча я, зважаючи на історичні приклади, які були, наприклад, безглуздого притягнення, наприклад, Власенка за справу приватного обвинувачення в хаті з дружиною, чи інші способи позбавлення деяких депутатів, все-таки якісь важелі би треба було обговорювати, тому що це владі дуже легко. Влада має, нас властиво, певні гілці влади прибирати на себе таку частину повноважень і спосіб тиску на інших здійснювати лише в такий самий спосіб. Для відступлення акцій, для прийняття рішень, для впливу на фракцію, для чогось іншого. Це часто використовується. Але це питання не юридичне. Юридична конструкція на сьогоднішній день чиста. Прибирати будь-яку недоторканність, що стосується суддів, вона зовсім інакша конструкція. Про це ви сказали. А якщо про депутатів, ну, на вашу думку, чи зможне, можливе зняття недоторканності може посилити відповідальності в депутатів? І чи важко взагалі депутата притягнути? Чи не перетвориться це на якесь свавілля влади? Найбільше свавілля було при попередньому владі, коли тотально в одних руках було стиснуто в кулак вся влада. Скільки подань вніс генеральний прокурор Пшонка про притягнення депутатів? Та їх можна на пальцях порахувати. Іншими словами, правоохоронці повинні спочатку виявити якісь випадки порушення закону депутатами, а не говорити міфічно про якийсь там найбагатший клуб найбагатших людей. Відповідальність не буває загальна. Відповідальність не буває за те, що у депутата дорогий піджак, чи про те, що він десь колись накрав. Має бути конкретна курка, яка вкрадена ним, і після того повинна наступати відповідальність. Так от таких випадків, коли просив би генеральний прокурор притягнути, їх обмаль. А відмов ще менше, вони одиниці, коли відмовляють притягати когось до конкретної відповідальності. Якщо говорити про можливе скасування недоторканності, на вашу думку, чи не перетвориться те, що одна влада буде саджати попередників, наступники знову це таке? Я вже про це говорив, завжди спокуса в тому є, і я неодноразово чув дискусії з цього приводу. Ці питання є логічні. Ну, але чи варто це уваги суспільства? Безперечно, я говорю, що депутат мав би право якесь, на якийсь захист серед своїх парламентарів і хоча б пояснити при обговоренні цього питання в сесійній залі. Друзі мої, це в зв'язку з моєю відмовою підтримати такий-то законопроект. А дивіться, за що мене притягають. Мене притягають за те, що я взяв там, наприклад, кредит, і моя попередня фірма не змогла, а я ж не маю до того відношення. Тобто, ну, щось би мали зрозуміти, якийсь би щабель мав би бути для контролю за таким, щоб не плутали божий дар з яєчнею, розумієте? Але разом з тим, краще хай проголосують, внесуть зміни, і щоб жодна з влад не маніпулювала цим питанням. Маніпулювати починають в ту хвилину, або коли імпічмент президенту починає хтось готувати, або відставку генерального прокурора, або обвалюється гривня. Ну, я ще не знаю, який приклад привести, і ми знову починаємо про це говорити для більшості людей. Це розмова в трамваях, на кухні і старенької бабусі. Ти дивися, на кінець-то вже Порошенко дійшов до того питання, щоб зняти недоторканність з депутатів. З кого, коли, нашу, для чого це потрібно? Про це не говорять. Бо про це влада, от про те, що я говорю, що немає запитів від Генеральної прокуратури, кого ж завтра притягнуть негайно до відповідальності? Чи називається фраза? Не називають. Що, сьогодні Верховна Рада би не зібрала 226 голосів для того, щоб дати дозвіл на притягнення чи там Королєвської, чи Єфремова, чи Шуфрича? Та ні, немає таке. Зберуть 100% 226 голосів, я думаю. По крайній мірі, спроби таке проголосувати не було. Якщо говорити, ну, це, на вашу думку, замилювання очей? Ну, це є потрібний законопроект, але досить про нього говорити. Прийміть його і забудемо про це. Раз і назавжди. Це ж кожні вибори, ми 25 років про це говоримо. Якщо говорити про недоторканність суддів, та наскільки доцільно суддів знімати недоторканність і до чого взагалі це може призвести? Ну, давайте почнемо з того, що законопроект, який пройшов перше читання в Верховній Раді і відправлений в Конституційний суд для перевірки на предмет конституції, він не зняв недоторканності суддів. Це про це просто сказали. Насправді він врегулював це питання, з печерного віку вернувся в напівпечерний трошечки. І Конституційний суд, подивимося, як він скаже з цього приводу свою думку. По-перше, до сьогоднішнього дня дозвіл на, що в Конституції було написано, суддя не може бути заарештований або затриманий,
без згоди Верховної Ради. Ну, по-перше, це було не відповідало взагалі загальній конструкції судової влади. І в даному законопроєкті ця функція передана з Верховної Ради Вищій Раді юстиції, яка, власне, і повинна замикати гілку судової влади, який певний орган, який за ним контролює, призначає і вчиняє ці дії. Вищу Раду юстиції і питання для обговорення значно простіше, ніж вихід в сесійний зал, зважаючи на процедуру проходження цього питання по парламентських комітетах. Тобто це трошки простіша процедура. Друге. Фактично не змінилася сама конструкція, і саме проект змін до Конституції виглядає приблизно так. Суддя не може бути без згоди Вищої Ради юстиції затриманий, та до нього не може бути застосовано запобіжний захід у вигляді взяття під варту, до винесення обвинувального вироку за винятком арешту його, коли застали безпосередньо після вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину проти особи. Пробачте мене, суддя втлумив тещу. І коли приходила міліція, купа крові, він показував посвідчення, його не мали права затримати. В нього руки в крові, його не мали права. Ну, я анекдотичну ситуацію видумую. Але, на жаль, це був повний нонсенс. Яке має відношення його статус до цього питання? Але ви зверніть увагу, що таке тяжкий, особливо тяжкий злочин. Тобто, умисне тяжке тілесне ушкодження, проломаний лоб і смерть людини. Стрільба суддею в кабаку з травматичного пістолета по людях, у нас був приклад в Харкові, не підпадає під це. Він далі в цій частині залишається недоторканим. В цій частині хочу виступити на захист суддів. Чому? Пам'ятаєте мою тезу попередньо в розмові, що повинні мати певний щабель для захисту люди, які в конфлікті безперервному. Ви розумієте, що з кожної справи є дві незадоволених сторони. Котра з них обов'язково незадоволена. А як потрібно захищати суддів? Ну, в даному випадку ви зрозумієте, що не може бути. От сьогодні я прийшов до суду і виправдали людину. Прокурор завтра проти судді порушує справу, іншу якусь. Придумує. Та ж повинен бути якийсь... І вже негайно арештовує. Наприклад, то ж повинен бути передбачений якийсь бар'єр. Або інша людина тут же провокує на хабаря, приходить через 15 хвилин, через вікно чи через двері, вкидає якісь там кошти. Таких прикладів є багато. Давайте відійдемо від того, що ну, всі люди вважають хабарниками. Давайте говоримо чисто класично. Тобто повинні бути якісь щаблі для того, щоб унеможливити свавілля. Так от, але не треба говорити, що зняли недоторканність. Те, що запущено в засоби масової інформації. Тобто змінена конституційна норма, яка передала це повноваження іншому органу, і з недоторканності виключено лише самі очевидні приклади. Тяжкий чи особливо тяжкий злочин, який застали суддю на гарячу. Насильницький проти особи. Це вбивство або тяжке тілесне ушкодження. Все, крапка. Зламав руку, не підпадає. Пробачте мене слово. Ну, і хочу вам так звернути. Слово, питання арешту, воно настільки не актуальне зараз, тому що застосовуючи запобіжний захід, наприклад, заставу, любу людину за добу після внесення застави в 50, 70, 100 тисяч гривень, тут же звільняють під заставу, і та людина далі є недоторкана, ну, на волі знаходиться. Тобто це питання, яке нібито створювало якусь там недоторканність. Воно не було настільки актуальне, знову таки, щоб вирішувати саме в цю хвилину. Але, якщо підняла Верховна Рада і погодилися науковці, депутати, суддійське середовище з такою конструкцією, з цього, оскільки, на жаль, ми не можемо з вами впливати на зміст цього закону, оскільки він пройшов саме відповідні парламентські комітети, науковці обговорили, сконструювали. Питання знову таки, чому це розглядали саме зараз і чому не пояснюють глибину зняття недоторканності? Оце інше питання. А чи не забагато недоторканності і в тих же ж народних депутатів, і в тих же ж суддів? Депутатів взагалі зняли недоторканність, будемо так говорити. Чи, ну, питання забагато, не забагато. Я сказав, це повний анахронізм був. Має бути прозора процедура. І людям, які підвержені російським словом впливу на себе, внаслідок конфлікту інших, повинна передбачити певні гарантії трошки більші, ніж всіх людей. Тому що швидесенько на рівні райвідділу завтра схлюпають любу справу. Ми знаємо, як це робиться. Всі про це люди знають, як тяжко довести, що ти не верблюд. Повинні бути певні процедури. Ну, це не повинно носити характеру взагалі, що не можна до людини підступитися. Пробачте, руки в крові, і він я показую посвідчення там чи щось інше. Чи п'яний депутат за кермом автомобіля збив людину. Я недоторканий, не смійте мене тут рухати і навіть не допитуйте, поки Верховна Рада не дасть згоди на це. Це теж певний абсурд. Ви зрозуміли мене? Так.
Це було зрозуміло, що притягати за загальнокримінальні злочини, які не мають ніякого відношення, збив пішохода на пішохідному переході. Яке це має відношення до політичної діяльності людини? Що, спеціально людина кинулася і загинула в зв'язку з цим? Ну, це абсурд був. Але, на жаль, раніше і такі питання унеможливлювали розслідування таких справ. Наприклад, ви пригадуєте шкіль обрання. Адже ж штурм адміністрації президента, політичний чи не політичний, це був вчинок, але інших осіб засудили. А саме депутатська недоторканність дозволила після обрання його народним депутатом Шкіля негайно вийти за ґрат, зайти в Верховну Раду і зупинила розгляд цієї справи. Навіть спеціальну підставу придумували. Ну, от в цій частині це якраз дійсно і було таким камінцем на шиї правосуддя і правоохоронної системи, яка не дозволяла. Але знову підкреслюю, ці випадки, вони одиничні, їх на пальцях можна перелічити. На вашу думку, суддів і народних депутатів потрібно контролювати і, грубо кажучи, ну, не переслідувати, але контролювати так їхню діяльність, ну, до прикладу, народних депутатів не за їхню політичну діяльність, а суддів не за їхню професійну? Ну, так це безперечно, це випливає з загальних засад законодавства України. Вони в цій частині абсолютно рівні люди. Більше того, вони в силу того, що вони живуть з бюджету і виконують найбільші функції контрольні, які ми їм делегували, вони найбільше підлягають контролю. Ну, просто питання недоторканність не перешкоджала цьому. Вона уповільнювала процедуру притягнення. Розумієте, про що мова була? Я взагалі вважаю, але що арешт – це настільки примітивне питання. Питання таке в арешті стоїть. Ну, для чого арештувати людину? Вирок, будь ласка, засудіть, подайте докази. Я не прихильник того, що людина повинна, яка не втікає, сидіти в клітці. Завжди це казав. А в нас вважається, всі депутати, негайно арештувати. А після того вже, пробачте мене, ми ж не можемо випустити. Це ж, що ж це так, як це буде виглядати? Ви розумієте? От про це тільки розмова йде. Про це ми трошки поговоримо згодом, а зараз невелика рекламна пауза, і ми повернемось.